Я хотів би вам порекомендувати інтернет-магазин ArmyLand. Тут ви знайдете багато різноманітного товару на ваш смак. Є категорія новинки, в якій є багато крутих товарів. Наприклад, ось такий чоловічок. Можете подивитися на його нереально круті принти, камуфляж, зброю. Ось такий ЗСУ. Я вам рекомендую його до покупки. Також є багато таких. Ось, і ще зброя в комплекті. За доволі вигідною ціною. Є моделі, ну, танки, які продають теж за вигідною ціною. Тому, якщо я вас зацікавив, переходьте по посиланню в описі на інтернет-магазин ArmyLand і щось купуйте. Друзі, усім привіт! З вами я, Лео Канцвар. І сьогодні у нас на огляді буде ось така от новиночка по Гаррі Поттеру. Це набір, якщо я не помиляюсь, 2023 року. Ось так він виглядає позаду. Це перший україномовлений огляд на ось цей набір. Тут ми бачимо ось таких мініфігурок. Гаррі Поттера, Герміони, Драко Малфой. Ось таку от жіночку-привид та якогось новнейма. Ось такий набір. Це виручай кімната. І зараз будемо дивитися, що там всередині. Поглянемо, що вийшло з першого пакету. У нас є ось такий от дах. Модульний дах. Він може чіплятися, наприклад, сюди. Ось. Зараз вам покажу. Ось таке можна зробити. Можна так, як було. Ось така от будівля. Ось. Тут такий от рукомийник. Така кімнатка маленька. Це ось вона. Самий дах. В першому пакеті в нас були ось такі от мініфігурки. Це Гаррі Поттер і ось така от жінка-привид. Давайте оглянемо Гаррі Поттера. У Гаррі Поттера ось такі от принти. Така голова двостороння. І ось так позаду. Такий Гаррі Поттер. Далі у нас ось така от жінка-привид. Вона разом з безголовим Ніком, якщо я не помиляюсь. Я спеціально подивився аж 5 фільмів. І мені дуже зайшло. Так. З першим пакетом ми закінчили. У другому пакеті у нас був ось такий от головний вхід, таємну кімнату, і Драко Малфой. Давайте оглянемо його. Ось такий принт, тут на галстуку видна змія, знак факультету Слизерин. Такі ось принти позаду. Ось такий чорний костюм. Може використовуватись не тільки в Гаррі Поттеру, ця мініфігурка, а будь-де. Такий от Драко Малфой. Далі в нас перший поверх таємної кімнати. У нас є ось такі от експонати. Така от чашечка і отака. Ще не додивився повністю фільм, то трошки не знаю, що це. Ось так от двері відкриваються, але це поки що. До речі, я ось ці от палички не розпаковую, тому що можна зробити красиві вікна за допомогою них. І давайте подивимося, що було в третьому. У третьому пакеті у нас була Герміона. Ось така Герміона. Подруга Гаррі Поттера. До речі, дуже жалко, що немає Рона Візлі. Але ось такі от принти в неї. Позаду. Двостороннє лице. Спереду ось такий принт. Дуже круте волосся. Ось таке волосся. І така от Герміона. Теж є палички. І от ви думаєте, для чого це, так? Але зараз покажу. Тому що це ось така робиться.
Але поки що воно ще погано тако катається зі скакою. Але знову ж таки, це поки що. Тому що ми зараз поставимо другий поверх. Ось такий другий поверх. Я ще не клею наліпок. Не знаю навіть, буду клеїти чи ні. Такий другий поверх. Тут сам він один не дуже цікавий. Тому давайте його з'єднаємо. Так. Він тако розкладається. І є. Треба трішки камеру підняти. Ось так вже виглядає таємна кімната, але ми з'єднаємо ще з першим пакетом. І виходить в нас повна будівля, яка навіть не вміщається в екран. Ось така будівля таємної кімнати. Поки що тут функцій не дуже багато, тут у нас є ось такі от роздвижні двері, вони набагато краще цогаються через цю детальку. І в нас є ось такі двері, вже прості, які ведуть нас в таємну кімнату. Давайте зазирнемо, що там. А всередині в нас ось такий от інтер'єр. Ті самі чаші, поки що тут не заповнено. Але давайте це виправимо. А тепер подивіться на ось цю красу. Супер деталізований простір. Навіть є ось такий от магнітофон, всілякі коробки. Діадема, за якою вони сюди прийшли. Яка на коробках і на ньому стульчик. Ось такі от всякі коробки. Піксі є. Така от. Факела поставив, які потрібно було. Але чи то я якось неправильно причепив, чи що? Якось погано кріпиться. Поставлю так, як вже є. Піде. Ось така от лицарська. Ну, могла бути броня, але це просто лицарський шолом. Всілякі мотлох, в принципі, але є і потрібні речі. Тут я поставив ось таку детальку, яка була в четвертому пакеті. Так ось виглядає. В принципі, нічого не змінилось. З цієї сторони ось так. Але, ну як не змінилось? Ось так тепер виглядає. Добавились ось такі от міні-башеньки. Оце от така. Величенька, ця маленька. І ось так вже виглядає ця таємна кімната. Я дуже хотів цей набір. Десь, думаю, місяця три. І назбирав продажем китайського лего. Аналогу. Хто хоче придбати аналог лего, пишіть в особисті. Телеграм. Алего Канесвар і дві букви R. Кінці маленькі. Так. Далі в нас ось такий от. Чесно, не знаю, що це, тому що я ще не додивився до цього епізоду. Але ось така ось штука на світ. По ідеї, вона має ось такого чіплятися. Так. Квіст, наприклад, буде ось тут. Ця штука. Ні, ця штука тут. Ага. Не зрозуміло. Ну, коротше, воно типу чіпляється, але не знаю як. Ось така от. Чи ось такий от змій. Такий от оранжевий. Давайте пройдемося по мініфігуркам і по запасним деталям. У нас є ось така от Герміона. Ми на неї вже дивилися, але я швиденько її прокручу. Так, і ось так. Тут вона зла, тут вона хороша. Так, Герміону залишимо в спокій. Гаррі. Такий от Гаррі зі шрамом.
все як по канону. Така от курточка, під нею спортивний. Тут він добрий, тут він, ну, не добрий. Він не такий злий, як Герміона. І у нас ось така от. Жіночка привід. Тут добре, тут зла. Вони ж всі злі. Та й всі добрі, в принципі. Цей тільки злий. А, ще він розчарований чи забоявся. Так, ну і цей. Драко Малфой. І в нас є ось такий от. Теж з факультету Слізерин. Там їхній. Чорнокожий. І в нас є ось такі от палички. Знову ж таки, я їх відчиняти не буду, тому що є в мене від набору по Хагриду. Будиночок Хагрида. В принципі, можу його відновити і зробити на нього фон. Такі от палички в нас є. І давайте подивимось на запасні деталі і будемо прощатися. Так, ну запасних деталь тут насипало добре. У нас є ось таких 4 технік-конектора. Не знаю, чи це запасні, чи може я кудись не поставив. А, я здається знаю. Вони ж зробили так, що вони типу, можуть з'єднуватись між собою. І це вони для того, щоб з'єднуватись. Ну, коротше, це для того, щоб поєднати весь Хогвартс в одну будівлю. Ну і ось такі от детальки. Такі от. Вони теж дуже добре підходять до всіляких саморобок, особливо такого кольору. Таких в мене навіть не було. І в нас є запасна діадема. Наліпки я не клею. Ну і якось так. Якщо вам сподобався цей огляд на ось такий от набір «Виручай кімната», хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь на канал. Хто ще не поставив лайк, ставте лайк. І всім па-па!